Щоб сісти в ці машини, що зараз позаду мене, треба мати хоробрість, дисциплінованість та холоднокровність. Без сумніву, все це є у тих, хто зараз за кермом. Вони змагаються у гонках на виживання за найкращого та найкрутішого автогонщика Кривого Рогу. Практично всі види спорту в нашому місті охвачені. От, і більше 100 тисяч горожан займаються в наших спортивних школах, займаються розвитком спорту. В підтвердження цьому суботнім ранком Кривий Ріг перетворився на осередок автоспорту. 15 гонщиків на своїх залізних конях в три етапи намотували десятки кіл по трасі автодрому «Кривбас Екстрим». Завершальна гонка – екшена-вибування. Загалом ця подія стала фінальним акордом автосезону. Має місяці День міста, в августі місяці – це День Незалежності, і зараз День автомобіліста і дорожника. От, в октябрі місяці. У нас три гонки, три планові були, три планові ми їх провели. Це єдиний город, який провів гонки в цьому спортивному сезоні. За словами гонщиків, траса була складною для подолання, але ідеальною з технічної точки зору. Гонки на виживання – не просто перегони, а скоріше боротьба на трасі. Про це учасникам нагадали організатори. Сьогодні на совещании был об этом серьезный разговор, что мы утрачиваем вот эту красоту и изюминку именно контактной борьбы в гонках на выживание. Об этом разговор произошел, гонщики это услышали, так сказать, их самолюбие вернулось к ним, и сегодня они как раз показали именно контактную борьбу. Опа, Александр Миронов устроил тут, наверное, а ну-ка попробуй. Видовище з ударами, переворотами і розворотами однозначно сподобалося публіці. Сотні людей сьогодні заповнили автодром. Вони прийшли підтримати фаворитів і отримати свою частку адреналіну. Адреналін, емоції, яркі впечатління. Дуже цікаво і волнительно. Переживаємо за всіх учасників. Кожен раз сюди приходимо, це типу хобі. Коли гонки, ми їх не пропускаємо. Я часто приїжджаю на ці гонки, стараюсь не пропускати їх. Екстрим, екстрим такий ж. Ми боліємо за Гаринича, 777, караван машина. Ми приїхали його підтримати. Дуже отлично, хороша боротьба між суперниками, все супер, отлично. До сльоз отримала емоцій багато, прям дуже переживательні моменти були, коли особливо машина переворачувалась. І коли обганяли друг друга, за всіх ребят волнуємося. Переможця визначали за загальною сумою балів після трьох заїздів. Їх кількість залежала від місця спортсмена на фініші. Перемогу у третьому турі гонок на виживання виборов Джанай Омаров. Побідітеля завжди буде приємно. Ну, сьогодні не стояла задача, щоб бути побідітелем. Сьогодні стояла одна задача, щоб людям було цікаво. Тому що сьогодні состоялась наконець та гонка, що людям стало цікаво. Ми повернули старе то, то бишь, розвороти, перевороти, на що ходять люди. Тому що автокрос, його можна побачити по телевізору або в інших соревнованнях. А у нас як гонки на виживання. Однак із врахуванням результатів весняно-літніх заїздів у цьому сезоні гонщик став бронзовим призером. Срібло автокросу виборов Володимир Нерода, абсолютним чемпіоном став Олег Конторес. Чемпіонат, безусловно, був своєобразний, цікавий. І я іскренне рад і благодарен всім за цю перемогу, тому що ця перемога не є моєю одною роботою, це не тільки моя, це командна. Это и механики, и весь обслуживающий персонал, который мне помог. На Криворізькому автодромі рев мотору не вщухне, обіцяють організатори та учасники автокросу. Новий старт гонок на виживання планується наступної весни. Этот спорт мы будем действительно продолжать поддерживать. Кроме того, сегодня появляются общественные деятели, которые на сегодняшний момент хотят, чтобы через громадский бюджет что-то заходило. Я только приветствую такую молодежь или людей, которые действительно заботятся, чтобы что-то в нашем городе стало еще лучше. Олександр Карамушка, Микита Бабенко, Валерія Косигіна. Постфактум.